висовує професіоналізм і компетентність, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашого надбужанського регіону та української держави. Нехай надійними спутниками вам стануть розуміння і підтримка всіх територіальних громад. До вітального слова запрошую голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза. Доброго дня. Я також вітаю всіх, хто в залі. Вітаю, хто причетний до місцевого самоврядування, хто присутній. Вітаю депутатів. Вітаю свято місцевого самоврядування. Урядувати – це розпоряджатися. Самоврядувати – це розпоряджатися на автономній окремо взятій території. Вам доручили люди, ви урядуєте. Надзвичайно важливий підхід зроблений в цьому 2015 року, в році до органів місцевого самоврядування. Ви всі мали можливість провести обговорення, як вам буде пасувати, як буде комфортно, як об'єднатися, як зробити об'єднання з користю для тих, хто вас обирав. Я сподіваюся, що всі з вас, кожен з вас робить свої такі дуже розумні, виважені рішення, щоб це було на користь, щоб було на збагачення, на таке міцне самоутвердження стійкої громади. Я сподіваюся на спільну працю між гілками влади. Сподіваюся. Хочу, щоб ви бачили не тільки здобутки, а ті недоліки, які є на території, негайно реагували на них і створювали для людей таке життя, про яке мріяли. Ті, яких ми називаємо з честю героїв Небесної Сотні, щоб обрати довіру тих, хто сьогодні в окопах терпить і бореться за таку Україну, яку хочуть бачити всі, а одиниці там. Я сподіваюся на таку міцну співпрацю. А вам бажаю, щоб ви були при доброму здоров'ї, при здоровому глузді, щоб матеріальні достатки вас були такими, як ви вважаєте, щоб ваша праця була гідно оцінена. І саме головне, щоб вони нарікали на вас і на нас, ті, які обирали вас. На мене цей обраний, який призначив мене тут, бо наша спільна мета – забезпечити добробут і таке нормальне, за яке, про яке прагне життя нашої пустої громади. Я вас всіх вітаю і бажаю такої наполегливої праці. На російській мові є дуже гарний вислів. Мірилом роботи считаю усталость. От коли десь ми досягнемо такого результату, тоді і наші люди будуть нам дякувати за те все, що ми зуміли зробити разом спільно з вами. Я вас всіх вітаю і бажаю таких дійсно успіхів, якими могли би тішитися наші люди за нашу роботу. Вітаю вас. Хочу приєднатися до тих вітань. Шановні голови, секретарі, якщо тут є, землевпорядники, працівники місцевого самоврядування. Хочу сказати, що важкий той хліб, тому що найперше люди йдуть до місцевої ради, до сільської ради. Вважають, що вона вирішить усі проблеми, які тільки існують, які може і не може. І завжди складається, не завжди можливо є і розуміння тої ситуації, в якій є працівники органів місцевого самоврядування. Богданович, село Чавниш, якщо є. Шосту каденцію обраний Карпій Ігор Антонович, Кутівська сільська рада є. Ігор Антонович, прошу. І хочу зауважити самого нас багато обраного голову
тобто голову місцевої ради, який обирався всі скликання, які тільки існують, дві, восьме скликання. Ну це я не знаю для себе, яке тут треба мати терпіння і навіть може десь поділитися. Це є Григорій Володимирович Цюман. І немає, зараз буде на підході. Ну, він вже досвідчений, знає. І хочу сказати справді, побажати вам ще раз наснаги того терпіння, витримки, здоров'я і саме головне здоров'я, а також хочу побажати ще, щоб держава оцінила тих працівників місцевого самоврядування, щоб ваші зарплати були такі, як нової поліції. Тому я думаю, що ви не гірше затрачаєте енергії, не гірше затрачаєте зусиль. І справді ця оцінка тих особливо простих працівників, які працюють в сільській раді, вона є, на жаль, мінімальною. От, і часом не забезпечує навіть елементарних умов. І не всі це розуміють. От, тому що в першу чергу десь піднімається питання підняття зарплат і будь-яких галузей, хоча їм теж треба піднімати. Ну, щоб вашу працю оцінили. І здоров'я вам, і щоб всі ті хмари лишилися в минулому році з оптимізмом, новий 2016 рік. І паралельно також вітаю з новими святами, які будуть йти, з успішним бюджетним процесом. Ви знаєте, бюджетний кодекс тепер змінився. Бюджети мають бути прийняті до 25 грудня. Раніше можна було чекати, доки Верховна Рада прийме ухвалення 2 тижні. Тепер такого часу ми не маємо. Але дай Бог, щоб всі ваші бюджети були самі гарні, самі великі, і щоб вам, як то кажуть, на все було достатньо і могли справді собі здійснювати те, на що ви розраховуєте. Дай Бог ще раз всім здоров'я, успіхів вам. Хай вам щастить, слава Україні, слава вам. Тож нехай день місцевого самоврядування об'єднує нас у спільному прагненні зробити наші міста, села і всю Україну щасливими і багатими. Ну і зараз для усіх присутніх у цій залі, особливо для жінок, для представниць прекрасної половини, які на своїх ніжних тендітних плечах взяли таку важку, непосильну ношу управлінську, пісенний дарунок. Слова Павличка, музика Білаша, Ягір і Ягорина. Виконує чоловічий вокальний ансамбль, керівник Роман Ладига. Чи дорогі жінки, це для вас саме, для вас тільки. Я стужився, мила, за тобою, стуй, обернувся, мимо кінь. Я вора, що палений журбою, сам один між буками стою. Він не знаєш,
роблять скрипу із його журби. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Співає яворонці і згорає від сльози роса. А зараз привітати всеукраїнським днем місцевого самоврядування. Запрошую на цю імпровізовану сцену жіноче вокальне тріо у складі Наталії Шиш, Катерини Гачкевич та Оксани Рутецької. Особливо для сильної чоловічої, для всіх чоловіків присутніх у цій залі, вони виконують пісню «Анничка». Це лемківська народна пісня. Зустрічаємо! Наробила жалю, наробила жалю, свому я нічкови. Планів та задумів. Дякуємо! Слава Україні! Дякую.